чому мене запросили, власне, модерувати. Я останні 4 роки разом з програмою «Добрий», USAID, їздила по громадам і допомагала робити комунікаційні стратегії. Щоб ви просто знали, практично в всіх громадах, де я була, більшість, хто сидів в залі, це були жінки. Чоловіки зазвичай голови, вони дуже зайняті, в них немає часу займатися комунікаціями, а в залі сиділи жінки. І чесно вам скажу, тоді ти розумієш, хто комунікує, а значить, хто створює зміни. І я вже розумію, що ми можемо починати, зараз почнеться відлік, я все чекаю, коли піде перша година, 30, значить, почнеться цей відлік, і я зможу всіх представити. І ну, починаємо відлік, не починаємо? Ну, добре. Значить, тоді я буду не просто представляти. Я хочу подякувати всім, хто сьогодні доєднався. Ми зараз ще чекаємо двох спікерів, вони трошки запізнюються. Але хочу всіх представити. І перед тим, як я дам можливість послухати прекрасну промову Мар'яни Шполярич-Егер, яка, на жаль, не змогла до нас доєднатися, і буде онлайн. Але я перед тим представлю тих, хто сьогодні присутній в залі, і ще двоє людей до нас доєднаються. Перш за все, Ірина Гримак, голова Львівської обласної ради. Пані Ірино, я страшенно щаслива бачити. Ви знаєте, я колись так опозорила, сказала, ви знаєте, у нас немає жодної голови облради, і на мене зразу всі абсолютно почали насипати. Ні, є пані Ірина, ви просто з нею не знайомлю. Я нарешті маю можливість познайомитися. Також Катерина Безгінська, заступниця голови обласної адміністрації Луганської. Пані Марія Фрей, генеральна продюсерка регіонального мовлення Суспільного. Доброго дня. Дякую, що доєдналися. І Андрій Вишневський, голова правління Transparency International. Я так люблю, коли чоловіки є в панелі, так зразу почуваєш себе, що нібито, значить, не ми одні обговорюємо гендерні питання. Це також дуже важливо. Спочатку, перед тим, як ми переступимо до обговорення, я би хотіла надати можливість, і ми хочемо послухати слово Мар'яни Шполяр-Егер, регіональної директорки програми розвитку ООН, про ООН в Європі та країнах СНД. Excellencies, distinguished guests and colleagues, I have the privilege of addressing you here today at the opening of the 5th Ukrainian Women's Congress. It is inspiring to know that so many successful women and men are here today, committed to raising awareness of and action for women's leadership. UNDP has been a proud partner of the Ukrainian Women's Congress since 2019, and we do so until SG5 is achieved and all women and girls in Ukraine are fully empowered. According to the World Economic Forum's 2021 Gender Gap Report, at the current rate of progress, it will take almost 145 years to close the gender gap in political empowerment and a staggering 267 years to achieve full economic equality. But the key element here is at the current rate of progress, because we can accelerate change and we can transform the status quo. Back in 2019, when I visited Ukraine, I participated in gender equality talks with many women leaders. We discussed barriers and opportunities for women's participation in policy and decision-making ahead of the 2020 local elections. And now I'm happy to see that Ukraine has made great strides in promoting women's leadership. It is especially encouraging that public perceptions of women leaders and gender equality are changing in Ukraine. Recent UNDP research shows that the majority of Ukrainians disagree that men make better political leaders than women. And an overwhelming majority of Ukrainians agree that a person should not be discriminated against based on gender. Another UNDP study revealed that women now hold 40.5% of leadership positions in the private sector. While still not parity, this figure is higher than the global average of 29% and higher than the average in the European Union, which currently stands at 30%. There are more women in Ukrainian politics today than ever before. Over the past 30 years since Ukraine's independence, there have been 9 parliamentary elections. And during these elections, women's representation increased 7-fold. However, the country is still below the world's and also Europe's average.
Now, to address this imbalance, UNDP advocated for gender quotas in Ukrainian elections. So we are happy to see that the new election code contains a 40% gender quota requirement. Promoting full gender equality through quotas and other measures should be a top priority for local and central governments, not just for economic and moral reasons, but because doing so makes countries one step closer to leaving no one behind. People seem happiest in countries that rank high in gender equality. Now, why do I say so? Because the same countries that rank high in the recent World Happiness Report also score well in the UNDP Gender Inequality Index and the Human Development Index. Now, in closing, I would like to wish you productive sessions as you debate one of the most important issues confronting humanity. Achieving the vision of gender equality requires the full and active participation of all of us, not just some of us, and not just the women. Gender equality is an issue for men and for women. I wish you a successful conference and thank you for your attention. Доброго дня, пані Людмила. Я дуже дякую, що ще одна наша спікерка доєдналася, пані Людмила. І я би хотіла, значить, перш за все, напевно, з пані Людмилою почати, якщо можливо. Пані Людмила є головою Заводської ОТГ. І я вам скажу чесно, оскільки ви є реальною людиною, яка втілює адміністративно-територіальну реформу, і нам тільки що пані Мар'яна Шполярич-Егер казала, що адміністративна реформа і взагалі зміни гендерної політики в світі можливі і потрібні не лише жінкам, але й чоловікам також. Особливо для того, щоб ми виховали нове покоління людей і нові, скажімо так, заклали нові засади ставлення до жінок, як на місцях, так і взагалі по всій країні. Я от зараз дивилася, мені дали аналітичну цю записку, я вам скажу чесно, я трошки розстроїлася. Тому що, якщо чесно сказати, виявилося, що загальне представництво жінок в обласних радах складає 26%, а в міських 30%. Але попри те, що, якщо ми порівняємо з попереднім періодом, то виявляється, що представництво жінок в місцевих радах впало на 12%. І, пані Людмила, якщо це можливо, я, напевно, почну з вас. О, добре, слава Богу. Значить, до нас доєднується ще одна наша спікерка, Марина Лазебна, міністерка соціальної політики України. Дякую. Але все одно, певно, ми до пані Людмили повертаємося. Значить, пані Людмила, ви, значить, на місці є людиною, яка фактично творить цю політику. Я, по-перше, дуже вдячна всім головам ОТГ, жінкам, які беруть на себе цю відповідальність. Тому що, чесно, я вже сказала вже на початку, приїжджаєш в ОТГ, дивишся, голова чоловік, а всі інші виконавці – жінки. Я з однією жінкою говорила, вона є першим заступником, я кажу, а чому ви не підете на голову? Вона каже, так слухайте, так, хто робити роботу буде? І якщо чесно сказати, мене це просто вбило. І крім того, що ще мене вбило, це коли ви дивитеся, що ви розумієте, що чим більше ресурсів йде до громад, тим більше цими ресурсами, особливо якщо громаду очолює жінка і громада була неприбутковою, відставала, після того вона починає ставати прибутковою, дякуючи величезної роботи, в цей момент в неї зразу з'являються конкуренти. До того, як вона була неприбутковою, конкурентів не було. Тільки стала прибутковою, зразу з'явився конкурент. Пані Людмила, як вдається працювати, як вдається просувати це лідерство серед жінок, як вдається реально очолювати громади, особливо зараз момент таких реформ? Я дякую. Доброго дня всім присутнім. Хочу сказати, що насправді з початком моєї цієї такої нелегкої кар'єри мене завжди очікувало дуже багато викликів. Але велике бажання створювати, велике бажання змінювати на краще, розвивати свою громаду, все ж таки перемогло. Адже жінка, вона враховує дуже багато деталей, інші підходи, інші, зважає на різні моменти. І тому мені здається, що мені разом із командою вдалося реалізувати дуже багато проєктів.
Багато з них і орієнтовані саме для жінок. Ми маємо чим пишатися. Ми створили зараз для жінок, для молодого покоління коворкінг-центр, де молоді мами з дітьми можуть приходити, спільно працювати, розвиватися. Їхні дітки можуть поруч гратися, якщо вони так захочуть цього. Так? І вони створений спеціально для них простір, для того, щоб вони розвивалися, якісь втілювали спільні ідеї в життя. У нас також є центр підтримки підприємництва для жінок, який також дає змогу реалізовувати себе саме жінкам. І насправді жінці-керівнику дуже складно, тому що деякі чоловіки не сприймають, не розуміють, деякі скептично відносяться. Та спрацьовує те, що жінка управляє чоловіком, багатьох чоловіків це також спрацьовує, тому що, можливо, путають якби стосунки особистісні, так, наприклад, а не роботу, тобто відносини чоловіка між жінкою. Було дуже багато нюансів, багато питань, але все ж таки я так біля себе гуртую жінок, так, і керівники. А скільки у вас в команді жінок і скільки чоловіків? У нас дуже мало чоловіків, у нас троє чоловіків, а решта жінки, всього у нас 24 працівники. Тому не через те, щоб десь дискваліфікувати, тому що жінки також потребують підтримки чоловіків і так далі, але через те, напевно, що ми більше знаходимо спільну мову, ми розуміємо спільні проблеми, ми розуміємо деталі і підходи, так, наприклад, я так думаю. Зараз у нас, наприклад, освіті опорний заклад очолює жінка, школа естетичного виховання, центр народної творчості також очолює жінка. Ну, тобто типово, що жінки, власне, очолюють завжди просвіту і соціальні сфери. Зараз ми доєднали ще населені пункти і також думаємо над тим, щоб створювати такі молодіжні центри. Ми беремо участь в різних європейських проєктах, де також вони мають успіх, ми виграємо, перемагаємо і спільно з молоддю, спільно з активними жителями громади створюємо такі молодіжні центри для саме в таких віддалених населених пунктах громади, не в центрі, а в тих, які ми приєднали нещодавно. А скільки у вас сіл входить? В скільки нас людей? Шість населених пунктів всього разом в нашій громаді. А скільки населення всієї громади? Майже 7 тисяч жителів населення. Прекрасно. Фантастика. Дякую дуже. І, напевно, я все одно ще повернуся, ми ще будемо проговорювати, але пані Марина доєдналася до нас, і, звичайно, це так приємно, коли ми маємо представників уряду у нас на наших обговореннях. Пані Марина, дякую дуже. Я би хотіла спочатку спитати, що, звичайно, ви робите дуже багато проєктів для просування гендерної рівності. І дуже багато проєктів, які направлені на зміни в політиці, гендерній політиці, зокрема, та? Чи є щось таке, чим ви особисто пишаєтеся вже? Які зміни, які ви знаєте, запроваджуються? Звичайно, це не буде дуже швидко, ми всі це усвідомлюємо, але 100 років порівняно з 2000-ми роками патріархату так тяжко порівняти. Але чи можете ви цим поділитися якимись, можливо, тими кейсами, які для вас є найближчими, і це є вашим здобутком? Дякую. Доброго дня всім. Я хочу сказати, що я навіть пишаюсь тим, що я сьогодні тут серед вас, і я теж жінка, і я теж в політиці, і мені теж важко, і я відчуваю всі стереотипи, я знаю, які вони є, але я точно знаю, що не можна пройти шлях, не зробивши першого кроку, і тому я тут сьогодні з вами. Перш за все, я хочу подякуватися за те, що ви мене сьогодні запросили до дискусії, і ви знаєте, це і почесно, і це надвідповідально, і це ще про те, що сьогодні лідерство – це те, що робить політику якіснішою. І ви знаєте, для мене це таке питання світогляду, і питання – це коли повинно бути правилом за замовчуванням. Що для мене лідерство? Для мене особисто, я буду говорити про себе, для мене це небайдужість до проблем суспільства, до викликів, які є. Друге, що для мене лідерство, це повинен бути потенціал, повинно бути бажання робити зміни. І третє, це повинні в тебе бути можливості для реалізації цього потенціалу. Якщо цього всього немає, то ти через тірні к зв'язкам, ти це лідерство виборюєш, і потім воно для тебе стає дуже
дуже таким, знаєте, цінним. Ви знаєте, це все те, що не можна купити, це ніхто не дає, це дійсно світогляд. І саме головне, якщо ти цього досягаєш, то ти нагороджуєшся головним, ти нагороджуєшся довірою людей. Ну, от мені здається, це така моя особиста формула. Мені сьогодні наш регіональний аспект, мені дуже приємно відзначити, що гендерна політика, вона органічно переходить на рівень громад. Останні місцеві вибори в умовах, я можу сказати, такої жорсткої конкуренції, але вони привели до керма кожної шостої громади жінку. І це, ми можемо, мабуть, не потрібно цим так пишатися, але це той результат, який має нас надихати, тому що він свідчить про те, що є авторитетні жінки на місцях, і вони готові брати відповідальність за майбутнє в своїх громадах. І знаєте, це знову таки зміна такого стереотипу, що політика – це не суто чоловіча справа, і в громадах це вже доказано. І ви знаєте, що ще дуже важливо для мене, коли я тут подивилася, я вчора попросила, дайте мені кейси, де очільники громад жінки, я зрозуміла, що це саме той авторитет, який вони заробили на своїх місцях своїми вчинками. Да? Це те, що бачать усі. І знаєте, з власного досвіду хочу сказати, що моя бабуся, я з невеликого містечка під Києвом, вона була головою селищної ради, і я змалечку знала, як це важко працювати для людей, і як це дуже відповідально. Тому в мене є така певна така своя прививка. Я хотіла б, знаєте, сьогодні, коли готувалася до розмови з вами, можна говорити про політику, яку робить міністерство, уряд і все таке інше, а можна говорити про те, як люди вже на місцях цю політику реалізовують і використовують. І коли мені мої працівники розповідають про потужні кейси, про створення соціальних послуг на рівні громад, я завжди питаю, там керівник жінка? Вони кажуть, ні. Я кажу, ну, значить, там є талановитий заступник керівник жінка, тому що тільки через оту таку, знаєте, жіночу емоційність можна, ну, емоційність можна відчути всі потреби людей, для кого ти працюєш, і, ну, хай мене вибачать чоловіки, але це, власне, не такий не прагматичний чоловічий розрахунок. Тому я вітаю всіх жінок, які працюють в громадах і створюють дуже хороші соціальні кейси. Я хочу все ж таки, я знаю, що у нас іде трансляція, і мене бачать мої колеги з усіх громад, і я хочу відзначити декілька з них, тому що для мене це приклад для наслідування, це те, що про що я хотіла сказати в кінці, але скажу зараз. Нам дуже не вистачає горизонтальної комунікації між жінками-лідерами. І промоції, і обміну досвідом успішними кейсами. Шишацька громада Полтавської області, Наталія Завалядер, вона не керівник громади, але вона очолює соціальний відділ. Вона побачила, в цій громаді була одна дитина в інвалідному візочку, яку возили на реабілітацію за 45 кілометрів до Миргороду. Вона не заспокоїлася, поки в цій громаді не було створено власне реабілітаційне відділення. І сьогодні в це реабілітаційне відділення вже в цій шишацькій громаді звозять інших дітей і відбувається певна реабілітація. Тому я вважаю, що таких прикладів, як Наталія Завалідер, це для нас велика перемога. А ви знаєте, ще у цій Наталії, я не знаю, я цією людиною хотіла б її особисто познайомити сьогодні, я її просто презентую на всю країну. Вона запровадила, у нас є 17 базових соціальних послуг, які ми просимо всі громади реалізовувати. Вона реалізувала 30 видів соціальних послуг, і за рік вона надає їх більше 30 тисяч. Тобто вона охоплює, вона знає потреби своїх людей, і вона охоплює велику кількість людей цими соціальними послугами. Селищний голова Олександрівської територіальної громади Людмила Борисевич, вона реалізує проєкт просування прав людини та гендерної рівності через мобілізацію громад задля розширення можливостей, гендерних можливостей в Луганській, Донецькій, Запорізьких областях. Вона що вона зробила? Їй допомогли, це проєкт ООН, але вона знайшла можливості для цього. І сьогодні в цих областях за підтримки цього проєкту створено 63 середніх та малих підприємств. Там переважно жінки, там дуже класна торгівельна локація. І ви знаєте, я пишаюся, що в нас є такі приклади. Цей приклад, наступний приклад, Галина Мінаєва. Вона 5 виборчих циклів поспіль перемагає на виборах міського голови Чугуєва Харківської області. Я їй передаю привіт сьогодні. І я хочу сказати,
це ж люди, да? Це люди оцінили переваги жінки мера, переваги того, як вона переймається проблемами людей. І люди цю довіру їй вже скільки років вони довіряють своє власне майбутнє. Вона створила, вона багато чого робить для людей, бо це б не вона б не обиралася проти вже стільки років, але вона зробила великий проєкт, який ми сьогодні показуємо всій Україні, розвиток інклюзивної освіти в місті Чугуєві. Там створено центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю. Дітки там розвивають різні навички, необхідні для самостійного життя. І цей досвід настільки виявився унікальним, що німецькі наші міжнародні партнери надали туди ще навіть реабілітаційне обладнання, там ще діти ще й лікуються. Тому це всі такі приклади, знаєте, коли показують, що хочемо жити краще, це в наших руках, можна робити. Головне, щоб не заважали, як часто мені кажуть, як питаю, що чим допомогти, не заважайте. Але треба дуже нам всім разом змінювати свідомість, допомагати ламати стереотипи. Очільники громад, безумовно, вони мають розуміти цінність впровадження гендерної політики. Іноді, коли ми просимо провести там якусь такі просвітницькі заходи, вони нам відповідають, провели, надають нам звітні матеріали, ми їм кажемо, цього недостатньо. Покажіть нам результати, як жінки залучені до прийняття рішень, як жінки можуть у вас реалізовуватися. Безумовно, держава має надавати інструменти, має давати дорожню карту і має допомагати. Я думаю, що але громада має це прийняти. Коротко про декілька проєктів, таких державних, які ми саме спрямували на громади і де ми просимо їх максимально їх використовувати. Перше, звичайно, це те, що сьогодні ми з 1 січня наступного року буде впроваджуватися програма для підтримки малозабезпечених, це соціальне підприємництво, тобто ми будемо оплачувати рахунки на придбання обладнання матеріалів для заснування власного бізнесу. Ми цю програму не просто так, це вже на законодавчому рівні і по всій країні, але ми це пілотували в 3 областях, ми побачили результат, і знову ж таки, який результат? Більше 70% підприємцям ми стали жінки, і там трошки більше 20% – це чоловіки. Коли робили опитування чоловіків, а чому ви пішли в бізнес, ну, якби, вони кажуть, жінка заставила. Навіть і тут можна говорити, що жінка – це теж рушійна сила. Крім того, я хочу вітати той проєкт, який був впроваджений з ініціативи першої леді. Це державна субвенція, це 274 мільйони, це на створення спеціалізованих служб підтримки постраждалих від домашнього насильства. 125 громад сьогодні буде використовують, освоюють ці кошти. Це на підтримку 181 притулки, денні центри, мобільні бригади, консультативні служби. Це все те, що теж про жінок, про дискримінацію жінок, тому що ви знаєте, що 80% постраждалих від домашнього насильства – це жінки. Тому, знову ж таки, цей проєкт рухається. Вперше є державна підтримка громад, і ми це підтримуємо. Крім того, у нас є проєкт розвиток соціальних послуг, знову ж таки, кращі громади можуть податися, і зараз вже відбувається відбір, на ті послуги, на яких в них немає коштів. Ну, не всі громади спроможні фінансово, але, будь ласка, подавайтеся в Міністерство соціальної політики, цим, правда, займається Національна соціальна сервісна служба, але всі інструменти є для того, щоб вас підтримати. Якщо є потреба в соціальній послузі в громаді, ми її можемо вам надавати і допомагати. Багато є проєктів, коли держава надає інструменти. Головне, щоб ці інструменти брали, да, щоб про них знали, що їх використовували, щоб розуміли, що це на краще майбутнє, що це для майбутніх поколінь. І знову ж таки, але все залежить від того, наскільки лідерство жінок буде тут присутнє, тому що жінка є рушійною силою. Жінка є те, що дбає про майбутнє покоління і, ну, і про краще життя. От, власне, так, як я б хотіла сказати, тим, чим ми займаємося. Дякую дуже. Я особисто завжди дуже вдячна за кейси окремі, тому що, ви знаєте, ці приклади, вони є ключовим. Тому що коли людина, жінка, чоловік, бачить перед собою реальні приклади, вона набагато по-інакшому буде ставитися і матиме більше набагато натхнення. І я згадую зараз дослідження, було таке Gallup, є американське дослідження, які постійно роблять
Ви зараз щось рахують. Це не рахується вже понад 50 років. І я пам'ятаю, в 70-х роках було дослідження про те, що з жінками працювати, коли шеф жінка, хочуть тільки 10% чоловіків. За останні 5 років ця цифра повністю помінялася. Зараз коло 95% бажають працювати з жінкою, ніж з чоловіком. Тому що жінки більш емпатичні, вони скоріше приймають рішення, ви не повірите, я взагалі була вражена, дуже швидко і дуже чітко приймають рішення. І найголовніше, вони не бояться відповідальності. І цей приклад, це, звичайно, не про Америку, але я впевнена в тому, що якщо ми проведемо, у нас така сама буде статистика, нам єдине, що треба брати руки цю владу і реально це реалізовувати. Я би хотіла, власне, продовжити з пані Іриною. Зараз в голів обласних адміністрацій рад. Сім, власне, в мене там написано сім. Я все пам'ятаю, я більше вже не позорюся, я вже боюся сказати, що у нас взагалі нікого немає. Але сім. Але все одно є такий міф, стереотип, що навіть якщо жінка очолює, вона не завжди має вплив, вона не завжди має можливість себе реалізувати, вона не завжди має можливість, скажімо так, протистояти впливу чоловіків. Я би хотіла поговорити про ваш досвід. Про те, як вам вдається, які є приклади того, що ви впевнені в тому, що це може бути і прикладом для інших жінок, щоб вони не боялися і не сім, а їх було 52% від цієї кількості. Можна я в голос буду казати 52%, бо так як у нас населення жінок більше, ніж 52% хоча б. Дякую. Доброго дня, шановне товариство. Направду, хочу подякувати за те, що сьогодні маю можливість бути серед вас. І я також є жінка, яка не перший рік у владі, хоча в політиці я не так давно. Ви знаєте, я хочу сказати, що сьогодні наші жінки вже взяли владу і дуже успішно показують добрі приклади, як ця влада працює вже в результаті реалізації тих чи інших задумів. Сім голів обласних рад – це сьогодні не так мало, не так багато, але насправді вже відчувається, наскільки це домінуюча сила, яка може сформувати ініціативи, може робити певні прогнози і реалізовувати, скажімо, ті ініціативи у тих чи інших проєктах законотворчості чи управлінських рішень на територіях. У нас сьогодні працює Асоціація рад обласних рад, де активну участь приймають жінки, і що приємно, що голова асоціації і секретаріат асоціації дуже так відповідально відносяться до тих речей, які насправді сьогодні є в ініціативах. Чоловік, але повірте, що він дуже-дуже натхненно, скажімо так, спілкується і комунікує з нами, і розуміє, що сім голів обласних рад – це вже багато в асоціації. Дуже приємно, що сьогодні пані Олена, і ми відчуваємо, наскільки це важливо, коли сьогодні віце-спікер також є жінка. І я знаю, наскільки ви Дмитра Олександровича надихаєте так своєю активною позицією. Тому ми говоримо про те, що сьогодні фактично у всіх вертикалях представницької влади, починаючи з Верховної Ради до місцевих рад, сьогодні активно жінки починають домінувати в процесах прийняття тих чи інших політичних рішень. Якщо ж повертатися до Львівщини, у нас є сьогодні голова Львівської обласної ради жінка, у нас є сьогодні третина голів депутатських комісій жінки. І що приємно, що ці депутатські комісії по своєму профілю, це не лише гуманітарний профіль і соціальна політика, це вже є і міжнародне співробітництво, це вже є енергетика, це вже є просторовий розвиток, це і містобудування і так далі. Жінки сьогодні абсолютно професійно на високому рівні уступають в дискусії з експертами, чоловіками стосовно вирішення тих чи інших проблем в громрадах саме в цій проблематиці. Дуже мені приємно, що наші жінки-депутатки, яких є також десь порядку 30% в складі нашого регіонального парламенту, сьогодні створили міжфракційну групу «За рівні можливості». І хочу вам сказати, товариство, що сьогодні вже чоловіки просяться до цієї депутатської групи. Приймайте. Так,
Так, ми їх активно приймаємо. І, направду, вона дуже активно працює, причому, що межі і горизонти їхнього порядку денного, вони насправді дуже різноманітні, починаючи від проблематики захисту жінок і рівних можливостей, і закінчуючи вже зеленою енергетикою в тому числі. І це, насправді, досить професійно і якісно. Ну, і, звичайно, дуже приємно, що у нас на Львівщині вже понад 30% голів громад, це також є жінки, які сьогодні абсолютно повноцінно виступають в якості керівників громад, лідерів громад, які приймають дуже цікаві, інколи непопулярні рішення, які дуже швидко дають результат і можливості для такого нового подиху і нових перспектив розвитку в громадах. І що дуже важливо, і я вважаю, що це не лише є, скажімо, заслуга моя як керівника, а дуже вдячна всьому депутатському корпусу, в тому числі чоловічій частині, які активно сьогодні зі мною співпрацюють, ми зуміли побудувати наші стосунки як представницького органу вищого рівня в регіоні з нашими громадами на місцях на рівнопартнерських стосунках. І сьогодні ми не говоримо в діалозі, що є обласна рада як вищий орган, і є ради місцеві, які, скажімо, десь повинні зважувати на позицію вищостоящих керівників. Сьогодні ми партнери, і в цьому партнерстві ми шукаємо якраз спільні точки дотику. Ми комунікуємо, у нас відкритий діалог. І важливо, от, з досвіду власного, скажу, що коли присутні в такому діалозі жінки, насправді він має більшу довіру і він має більш ефект результативності. Сьогодні жінка в громадах, як лідер, вона більш виглядає доступною, більш відкритою, і громада йде до неї на зустріч і навколо цієї жінки об'єднуються. Тим більше, як ми вже сьогодні говорили, що жінки здатні приймати швидкі рішення. І хочу вам сказати, жінки інколи і більш холоднокровніші, що потім передається в якийсь такий більш теплий результат в тих чи інших рішеннях. Тому сьогодні ми говоримо вже не те, що ми отримали шанс прийти в політику і отримати владу. Ми сьогодні її активно вже використовуємо. І я, направду, дуже вдячна саме українським жінкам за те, що вони такі добрі приклади сьогодні показують. Боятись не потрібно. Потрібно просто нести відповідальність за те, що ти приймаєш ті чи інші рішення. Дякую. Дякую, пані Ірино. Все, що ви говорите, це фантастично, тому що жінка має робити багато, вона надзвичайно багатофункціональна, вона має зробити особистий дома бюджет, після того бюджет далі і далі, вона мусить контролювати ці витрати, вона має все абсолютно пам'ятати і в голові тримати, і хто що вдягнув, хто що з'їв, і все на світі. Пані Катерино, наступне питання буде до вас. Ви є заступницею голови Луганської обласної адміністрації. Регіон? Працює? Я перепрошую, думаю, я не працюю. Значить, і, звичайно, ваш регіон є таким, скажімо так, дуже зараз тяжким на дану хвилину, але надзвичайно приємно, що в лідерстві також є багато жінок. Так? Скажіть, будь ласка, які інструменти гендерної політики вам вдалося запроваджувати? І як ви залучаєте більше активних жінок до роботи і до змін, які ви зараз там запроваджуєте? Дякую за питання. По-перше, хочу подякувати організаторам заходу за надану можливість розповісти про жіночий рух Луганщини на ювілейному жіночому конгресі. Жіночий рух Луганщини завжди був потужним. І незважаючи на те, що Луганщина наразі знаходиться в епіцентрі збройного конфлікту, жінка Луганщини давно вже відійшла від ролі жертви. Вона стала лідеркою в економічному, в політичному житті, в суспільному житті свого регіону. Тому що ми, як ніхто інший, розуміє непропорційність його впливу на жінок і чоловіків, на дівчаток і хлопчиків. Якщо взяти зміни до виборчого законодавства, ми на Луганщині провели таку широку інформаційно-роз'яснювальну роботу, щоб змотивувати жінок балотуватися до органів місцевого самоврядування. І за результатами 2020 року ми покращили свій результат –
на 3%. Ми представили жінок в усі рівні місцевих рад з 46 до 49%. Молодці. Ну, звичайно, їх найбільше це в сільських і селищних радах 55%, на рівні міста 42%, на рівні району 40%. Гендерна рівність у нас на рівні голів районних та міських рад. Тут спостерігається. Що стосується обласного рівня. Ну, ви знаєте, на Луганщині з 2014 року немає обласної ради. Ці функції виконує обласна військово-цивільна адміністрація. Але у нас гендерно орієнтований голова, і в нього з 3 заступників. Перший заступник – це чоловік, 2 заступниці – жінки. Ну, за 30 років незалежності, до 2014 року на цьому рівні була одна лише жінка-заступниця, і вона була недовгий час. З 2014 року ми вже 3 жінки, які перебували і перебувають на цих посадах. Якщо брати структуру обласної державної адміністрації, то керівниця апарату також жінка, з структурних підрозділів апарату 61% – це жінки-керівниці, з самостійних структурних підрозділів у нас 38%. Жінок 38% жінки-керівниці, і навіть такі привабливі для чоловіків департаменти, як фінанси, управління, департамент капітального будівництва, також очолюють жінки. Це не може не радувати. Із тих 8 громад, де не відбулися із-за складної безпекової ситуації вибори, у нас також створені військово-цивільні адміністрації, і хоча очолюють їх чоловіки, але заступниці у них на 35% займають жінки. Завжди заступниці всі жінки. Працювати люблять жінки, да, чоловіки керувати. Якщо вже брати це, що стосується політичної діяльності і державницької, якщо вже стосується питання більш такої практичної діяльності, то Луганщина не стоїть на місці. З 16-го року Луганщина долучилася до міжнародного досвіду мобілізації громад. Це програма ООН з відновлення та розбудови миру. І за 5 років 16 мобілізаторок Луганщини змогли навколо себе об'єднати понад 1000 чоловіків і жінок, які були об'єднані в 74 групи самодопомоги. І за ці 5 років вони зробили 21 громадську організацію і реалізували на території своїх громад для своїх мешканців громад понад 50 проєктів. Це така потужна робота була проведена. Якщо вже брати, які вже проекти були так зроблені, да, які націлені, починаючи від екологічних проблем і закінчуючи гендерно орієнтованими підходами, компонентами. Але ми розуміємо, що гендерно орієнтований підхід повинен бути представлений в усіх документах стратегічних, які приймаються на рівні області, на рівні громад місцевих. І з цією метою ми вже розробляємо на Луганщині 4-й гендерний паспорт. Тому що ті дані, які є в органах статистики, вони абсолютно не містять практично гендерний компонент. І завдяки цьому гендерному паспорту ми вже розробили 16 профілів гендерних громад. І ці гендерні профілі стали основою для прийняття 10 стратегій соціально-економічного розвитку громад. Там передбачені всі компоненти і всі проблеми мешканців громад. І якщо вже брати стратегію розвитку Луганської області до 27-го року, яку ми прийняли, вона також містить гендерний компонент. І вже діють на Луганщині 17 цільових програм, які спрямовані на забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, на запобігання домашньому насильству та насильство за ознакою статі. Також дієвим дуже інструментом це є виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325. У нас діє регіональний план з виконання цієї резолюції. У нас створена, крім регіонального плану, коаліція «Луганщина, жінки, мир, безпека». До неї ми залучили жінок з віддалених населених пунктів, які знаходяться на лінії розмежування, та жінок сільської місцевості, щоб пропагувати засади резолюції 1325 як можна в найвіддаленіші куточки нашої Луганщини. Тому, дивіться, що ще хочеться сказати, що, от приклад, один дії локального плану. Є Біловодська громада, до якої війшли дуже багато сіл, які знаходяться дуже далеко один від одного. І жінки громади
таку проблему знайшли, що немає транспортного сполучення для цих населених пунктів. Тому що жінки прийти до опорної лікарні, необхідно затратити на винайм автотранспорту, щоб доїхати до лікарні, затратити великі кошти. Вони включили це в локальний план дій, цю проблему. І наразі сьогодні вже транспортне сполучення між цими населеними пунктами є. І тричі на тиждень ходить такий автобус, який дає можливість жінкам реалізувати свої медичні послуги. Це, можливо, невелика така проблема на рівні держави, але для громади це дуже-дуже чуттєво. І саме з таких чуттєвостей і складаються оці локальні плани дій. Ну, і якщо ще можна довго говорити, що ми робимо на Луганщині. От. Але, мабуть, саме основне – це жінки-лідерки. Жінки-лідерки в різних сферах діяльності, і саме основне завдання – їх винайти. А вже вони зроблять все. Дякую. Винайти одна справа, ще, знаєте, залучити їх. Знаєте, тому що, в принципі, жінок дуже багато. Момент такий, що бояться. Кажуть, я пам'ятаю, ми робили якісь такі футболки, там, де були стереотипи написано, маєш бізнес, а хто готує їсти. Ну, і от з цим стереотипом ми постійно живемо. І, власне, мені здається, побороти стереотипи можливо тільки, якщо є дуже потужна інформаційна компанія. Та? І от пані Марина сказала про те, що дуже потрібно терміново найбільше розказувати про такі невеликі, може, історії, які міняють життя інших. Ну, от люди взагалі зараз кажуть, що можна запам'ятати тільки історії індивідуальних людей і історії взагалі тих от успіхів. Та? Це ж про індивідуальні історії. От скажіть, будь ласка, значить, пані Марія, чи є в суспільного стратегія просування історій жінок, зокрема, в громадах і взагалі історії просування тих громад, тому що у нас 1469 громад в Україні. Це 1469 історій. Да? І місто Київ – це окрема громада, яка теж потребує окремих історій багатьох. Чи є ця стратегія, чи, якщо її немає, чи плануєте ви це зробити? І які є, наприклад, квотування історій жінок на Суспільному? Я нахабно задаю. Дякую дуже за питання. Не працюю в політиці, але дуже тішусь, що я на цій зустрічі, адже працюю в реформі, і це дуже близько до жінок, які йдуть в політику. Тобі доводиться багато змінювати того, що є усталеним, і багато працювати зі стереотипами в тому числі. Власне, щодо стратегії, то це в першу чергу рух на зустріч один одному. Я от сьогодні дізналась, виявляється, що в якійсь громаді можна прийти на роботу з дитиною. І рух назустріч один одному – це коли депутатки, жінки, представники місцевого самоврядування розмовляють людською мовою з медіа. Якщо ви хочете, щоб вас почули, скажіть дуже чесно про проблему, яку ви вирішуєте. Спробуйте опустити всю цю дуже важливу вставну частину про всі важливі документи і скажіть, ми вирішили питання безпеки жінки в своїй громаді. Тому що ми знаємо, що найбільша проблема, чому жінки не йдуть в політику, тому що вони бояться за своє життя. І тоді ми знімемо про це історію. Ми спитаємо у вас, як ви це зробили, і ми зробимо цю історію відомою на всю країну. Ми хочемо і ми готові робити матеріали про це хоч щодня. Бажано не перед виборами, бажано прямо з того моменту, коли ви починаєте свою діяльність на своїх робочих місцях. І бажано, щоб це були реальні проблеми. Друге питання, з яким ми стикаємося, окрім питання кристалізації проблеми, яку хочуть вирішити жінки, потрапляючи до політики, це питання боятися розмовляти і розповідати про свою роботу. Дуже часто ми виходимо на той рівень, коли жінки кажуть, начальник скаже, керівник скаже. І вони втрачають можливість заявити про себе, як про жінку, яка має політичні амбіції. А ми готові послухати жінку, ми готові дати їй можливість розповісти про свою діяльність. Тобто друга порада, яку я озвучу тут для всіх і для всіх, хто нас дивиться, не боятися говорити в межах своїх компетенцій. Якщо наші журналісти вже до вас прийшли, то вони знають, що ви експертка. Не відмовляйте, не перекидайте цю історію і поділіться. А якщо ще не прийшли, то знову ж таки зробіть крок назустріч. 1400 більше громад – це величезний масштаб для моєї команди. Я говорю зараз про 24 телерадіокомпанії, які розташовані в усіх обласних центрах країни. І, до речі, в моїй команді 52.
52% жінок знаходяться на керівних посадах. Керівні посади – це менеджери, продюсери та шеф-редактори новин, які випускають контент в ефір. Пані Марія, я нічого не кажу, але просто, знаєте, мій досвід 35 стратегічних сесій для громад показав, коли я кажу, які у вас є інструменти донесення інформації до взагалі до світу. Ні разу не чула суспільне. Ні разу. Це питання про те, наскільки ми себе також ідемо в регіони, і наскільки ми розказуємо, що ми є також інструментом дуже доступним, до кого можна подзвонити, як це все треба зробити. І це також про комунікацію, і часто густо ми також не докомуніковуємо, мені здається. Погоджуюся з вами, ми знаємо про цю проблему наразі, і саме тому у нас є пілотний проект для 3 регіонів країни, який буде реалізований в Чернігівській, Сумській і Харківській областях. І ми їдемо саме в громади з Суспільним, щоб налагодити ось цей зв'язок, якого наразі немає. Будемо його слідкувати. Не було раніше. Ми будемо слідкувати. І ми хочемо його створити зараз. В результаті цього проекту ми очікуємо, що ми створимо мережу інформаторів, які будуть на постійній режимній основі з нами співпрацювати, а також знайдемо власних кореспондентів, які виготовлятимуть нам сюжети, контент, фотографії, відео і так далі. Знаєте, ми також стикнулися з тою проблемою про те, що, на жаль, сьогодні немає достатньо ресурсу, який б розповів, а особливо в теперішній час, коли ми закінчили перший етап реформи, однієї з найуспішніших реформ в Україні, користуючись тим, що ми маємо своє комунальне телебачення, це канал «Перший Західний», це була моя ініціатива, ми запустили фактично з минулого року цикл програм, який називається «Громада». І він себе дуже активно і так позитивно зарекомендував, і сьогодні дуже активно громади розповідають охоче про себе, про свої традиції, свою історію, свої якісь навіть невеличкі перемоги і досягнення. Тому в мене є велике прохання, якби ви могли прокомунікувати з нашим каналом, щоб побачити той досвід, який вже сьогодні існує, я думаю, для вас було б цікаво, тому що насправді це вже працює більше, ніж півроку, і воно має дуже великий такий позитивний резонанс в суспільстві. Ми відкриті до співпраці. Дякую. І в такому форматі, але один із прекрасних кейсів, які у нас є, коли маленькі телерадіокомпанії долучаються до нас на конкурс «Створюй Суспільним». У нас є такий приклад в Сумській області. Вони виграють фінансування і розповідають про маленькі громади в своєму регіоні. І це прекрасна можливість для маленьких компаній розвиватися і більше давати інформації про життя громад. Дякую дуже. У нас є Андрій сьогодні з нами. Андрій представляє, в принципі, Transparency International. Зазвичай ми звикли до того, що соціально проблемні інституції, звичайно, очолюють жінки. Але такий також є стереотип між жінками, і абсолютно типовий стереотип. Але я би хотіла сьогодні спитати, я розумію, що Transparency International працює не тільки коли якісь великі проблеми, та? Ви також просуваєте якісь позитивні практики, зокрема, допомагаєте правово жінкам, коли вони йдуть під час виборів, після виборів, з якими питаннями звертаються, що потребують. І також ваше власне спостереження за жінками-лідерами. Що потрібно, які от моменти потрібно висвітлювати для того, щоб ці жінки, по-перше, не боялися, по-друге, вони розказували свої історії на майбутнє, і пані Марії було побільше історій, щоб їх можна було висвітлювати. Дякую, пані Олесю. Доброго дня. Насамперед, я хотів би подякувати засновницям і команді Українського жіночого конгресу в першу чергу за те, що такий майданчик, така платформа є, і також за можливість взяти участь в цій розмові. Так, мене представила пані Олеся як голову управління Transparency International Україна. Так і є, але я не буду сьогодні говорити про корупцію. І буду говорити трошки в іншій ролі своїй, іншій, як голова наглядової ради загальнодержавної системи надання безоплатної правової допомоги. І це буде ближче до, власне, запитання, яке мені поставили. І так само, як ви, пані Олесю, я величезним прихильником є реформи децентралізації, яка, як ви слушно зауважили, є однією з найуспішніших реформ і тією реформою, яка має найбільшу довіру наших людей. І я переконаний, що та нова Україна, про яку ми всі мріємо, і заради якої відбулася революція гідності, вона виросте саме з громад і завдяки децентралізації. Дякую. Втім, зараз ложка дьогтю, звичайно ж. Втім, я переконаний, що
наша децентралізація поки що кульгає на одну ногу. От на тій нозі, на якій вона стоїть тверда, вона успішна. Але давайте розберемося, яка децентралізація, в якій мірі у нас відбулася децентралізація. Коли ми говоримо про децентралізацію, ми говоримо про те, що держава передає частину, делегує частину своїх повноважень і функцій на рівень територіальних громад. А коли ми говоримо про державу, ми маємо на увазі, що держава як інститут існує для чого? Для того, щоб в суспільстві була справедливість. І якщо ми подивимося на децентралізацію з вами з точки зору справедливості, в якій мірі у нас відбулася децентралізація? У нас відбулася децентралізація розподільчої так званої справедливості. Тобто громади отримали більше ресурсів і більше повноважень самостійно, на власний розсуд, розпоряджатися цими ресурсами. А якщо ми подивимося на іншу складову справедливості, так звану корективну справедливість, тобто ту справедливість, яка має справу з розв'язанням конфліктів і з відшкодуванням шкоди, яка може бути завдана під час суспільної інтеракції. Правосуддя, ще іншими словами, називається цей тип справедливості. Чи відбулася децентралізація тут? На мою думку, ні. І в своєму виступі я буду, по-перше, агітувати і адвокатувати за продовження децентралізації і поширення її на цю складову, поширення її на правосуддя. І буду пробувати довести, що, власне, ця децентралізація є однією з точок входу, є одним з ключів до забезпечення більшої інклюзивності жінок в громаді, і в тому числі для розширення можливостей для жіночого лідерства. Отже, останні дослідження, в тому числі ті, які проводяться OECD, Організацією економічного співробітництва і розвитку, говорять про те, що існує зв'язок між доступом до права і правосуддя з іншого боку і економічним розвитком і добробутом з одного боку і між економічним розвитком і добробутом з іншого боку. Який цей зв'язок? Обмежений доступ до права і правосуддя тягне за собою багатовимірну нерівність, економічну та соціальну ексклюзію. І, власне, от з цієї точки зору ми можемо говорити, що рівень інституційної спроможності громад до систематичного з'ясування та вирішення правових потреб своїх людей, і, зокрема, жінок, а далі я скажу, чому жінок насамперед, може бути як бар'єром, так і вікном можливостей для розвитку жіночого лідерства. За даними дослідження, проведеного КМІС в 2018 році в 4 міських територіальних громадах, а саме в містах Херсон, Сєвєродонецьк, Жовті Води та Соснівка, 49% громадян зіткнулися протягом останніх 3 років принаймні з однією проблемою правового характеру. 40% цих проблем, з якими люди зіткнулися, вони оцінили як найбільш серйозні з тих, які взагалі з ними могли трапитися в їхньому житті. 86% названих проблем спричинили небажані наслідки, які – фінансові втрати, стрес, погіршення стану здоров'я. І 49% цих правових проблем залишалися невирішеними понад рік. Все це невирішені правові проблеми і неідентифіковані часто правові проблеми, бо часто люди навіть не усвідомлюють, що ті проблеми, з якими вони стикаються в житті, мають правову природу. Вони мають високу ціну, як індивідуальну, так і соціальну. Індивідуальну, зрозуміло, наприклад, людина була незаконно звільнена. Це правова проблема, так. Якщо людина не вирішує цю правову проблему, зменшується рівень доходів, людина переживає стрес, погіршується стан здоров'я, збільшуються видатки на необхідність це здоров'я поновлювати і так далі, і так далі. Людина попадає в так званий цикл занепаду, в який дуже легко потрапити якраз через нез'ясовану і невирішену правову проблему, з якого дуже легко вибратися. Що це тягне за собою? Це тягне за собою збільшення соціальних витрат, тому що держава змушена збільшувати видатки на соціальні програми, на медичне забезпечення. І все це як снігова куля.
Тепер до, власне, статистики системи надання безоплатної правової допомоги, те, що безпосередньо стосується, власне, жінок. Я нагадаю, що з 2013 року в нас існує така державна інституція, яка надає правові послуги коштом держави. На сьогодні є 544 точки доступу, це центри і бюро правової допомоги. Я переконаний, що більшість з вас принаймні про них знає. Сподіваюся, що не доводилося стикатися як клієнти. І з початку роботи ця система надала правові послуги вже понад 2 мільйонам людей. Хто ці люди? 62% всіх, хто звертається до системи державної безоплатної правової допомоги, це жінки. Ще цікавіше, є хибним уявлення, що система безоплатної правової допомоги існує для людей літніх, для людей пенсійного віку. Це не так. 40% знову ж таки усіх і чоловіків, і жінок, хто звернулися по безоплатну правову допомогу, це жінки працездатного віку. Це жінки у віці від 16 до 64 років. Якими є правові проблеми, з якими звертаються жінки? Що цікаво, вони дуже яскраво засвідчують нерівність суспільного становища жінки і чоловіка в Україні. І є прекрасною ілюстрацією для тих, і жінок, і чоловіків, які все ще вважають, що в Україні ні дискримінації за ознаками статі чи гендеру, ні нерівності в можливостях жінок і чоловіків не існує. Так от, у жінок частіше виникають споживчі питання, питання соціального забезпечення, спори з сусідами, житлові питання, оплата за житлово-комунальні послуги, питання сім'ї та дітей. У чоловіків це частіше трудові спори, спори, які стосуються землі і нерухомості, спори, які стосуються фінансів, грошей і корупції. Ну, бо вони мають забезпечувати родину. Ну принаймні, власне, стереотип такий існує. Ми бачимо, як гендерні ролі працюють в сучасному українському суспільстві. І тут ми, знову ж таки, ставимо собі питання нашої панелі. В таких умовах, які можливості жінка має для того, щоб проявляти лідерство і щоб брати участь не лише в приватному житті своєї родини, а і в публічному просторі самореалізовуватися. Тобто українська жінка не просто перебуває в пастці вимушеної зосередженості на домашній сфері. Ця пастка додатково, я б сказав, замкнута на запобіжник невирішених правових проблем. Про це свідчить статистика, яку я вам навів. Які, тепер до позитиву, та, які можливості має або може мати громада, аби використати проблему цих неідентифікованих і невирішених правових проблем жінок для їх соціального в лапках розкріпачення та посилення жіночого лідерства? Знову ж таки, до цифр. 60% українців не вірять взагалі в можливість добитися справедливості. Да. Про рівень довіри до державних інституцій, і, зокрема, про державних інституцій правосуддя, судів, прокуратури, національної поліції, я навіть не буду вам говорити, ви це чудово знаєте. 49% людей вважають, що проблему можна вирішити без звернення до юристів, тих людей, які зіткнулися з правовими проблемами. 45% людей вважають, що її можна вирішити без звернення до суду. І 91% прагнуть вирішити проблему мирним шляхом. Це добре чи погано? Я вважаю, що це чудово. Це чудово, тому що якраз це і створює підґрунтя для тієї децентралізації правосуддя, за яку я намагаюся адвокатувати і агітувати. Ще один важливий момент. Коли люди стикаються з правовими проблемами і намагаються їх вирішувати в правовий спосіб, дуже відрізняються стратегії поведінки чоловіків і жінок, і це теж створює додаткові можливості для делегування частини повноважень по врегулюванню спорів, розв'язанню конфліктів на рівень громад так само. Загалом 60% звертаються до протилежної сторони спору, напряму або через посередника. І тут важливо, хто є цим посередником. Це друг, сусід, колега або родич. Тобто що? Громада.
В чому полягає гендерна різниця, про яку я сказав? Чоловіки частіше безпосередньо напряму звертаються до протилежної сторони, і чоловіки частіше звертаються до юриста або до суду, ніж жінки. Жінки ж звертаються переважно до соціальної мережі своїх зв'язків для того, щоб отримати пораду, правову пораду, бажано, та, якщо можуть знайти. І насамперед до родичів і сусідів, а також до органів місцевого самоврядування. Що можна зробити, виходячи от з тої картинки, яку я вам спробував змалювати? Я розділив це на те, що можна зробити вже сьогодні, користуючись тими інституціональними механізмами, які є. І те, власне, в довгостроковій перспективі, що з моєї точки зору варто би було зробити. Перше, система безоплатної правової допомоги, про яку я сказав, функціонує. І якщо в частині так званої вторинної правової допомоги, тобто там, де треба звертатися до суду, вона може надати послуги лише обмеженим категоріям людей, це малозабезпечені, це ветерани, це внутрішньопереміщені особи, особи з інвалідністю і так далі, але в частині так званої первинної правової допомоги, тобто доступу до правової інформації і отримання правової консультації професійної, система державна надання безоплатної правової допомоги робить це для всіх, тобто кожен може звернутися і отримати таку інформацію. На жаль, у нас про систему безоплатної правової допомоги знають мало, динаміка позитивна, з кожним роком знає все більше, але все одно дуже мало людей, тому я вас прошу дуже мало, звернути увагу на те, що вона існує. Друге. Я вважаю перспективним розвиток медіації. От виходячи з стратегії поведінкових людей, я думаю, що медіація може бути ефективним інструментом. У нас є сьогодні декілька загальнонаціональних асоціацій медіаторів. Я знаю, що на місцевому рівні є також організації, які займаються медіацією. Будь ласка, звертаюсь до лідерок тут громад, в тому числі, знаходьте ці інструменти і допомагайте. Я вам скажу чесно, я перепрошую, я перебуваю, я сама була в медіації зі своїм бувшим чоловіком, з яким ми ніяк не могли взагалі ніяк спілкуватися. Медіація реально дозволяє, і взагалі, я вам скажу чесно, вибачте, що я вас перебуваю, це такий гарний інструмент того, щоб люди знали, які є алгоритми. Дуже багато, я думаю, що цьому і є трагедія більшості жінок, вони не знають цих алгоритмів. Як це працює? Я буду завершувати, я розумію, що вже трохи задовго, можливо. Тепер стосовно фокусу нашої дискусії, жіноче лідерство, що можна зробити? З правової точки зору. Для посилення жіночого лідерства можна було би посилити громадську правову освіту для жінок. В яких напрямах? Як організувати ОСББ і його очолити бажано? Як можна вибору не буде, якщо організовувати, таким, то очолюєте. Як можна користуватися таким інструментом, як органи територіальної самоорганізації населення, які в багатьох європейських країнах це просто от це ближче, ніж орган місцевого самоврядування. Це вуличні комітети, будинкові комітети, квартальні комітети, ви знаєте. Чого бракує, щоб це робити? Правової освіти, правового знання. І, звичайно ж, бюджети участі. І коли ми говоримо про гендерно орієнтоване бюджетування, це, знову ж таки, найкоротший шлях. Перш ніж можна переконати орган місцевого самоврядування, раду, щоб на рівні місцевого бюджету це було якби в загальному вигляді враховано, можна почати з того інструменту, який вже в руках громадян – бюджети участі. І останнє, в довгостроковій перспективі, що варто було би зробити? Я думаю, що варто було би внести зміни до закону про безоплатну правову допомогу і розширити його, розширити коло суб'єктів на жінок, що балотуються, зробити їх суб'єктами права на безоплатну вторинну правову допомогу. Я одразу скажу, це дуже чутлива тема, я маю на увазі розширення кола суб'єктів. І у нас, на превеликий жаль, останнім часом народні депутати зловживають, скажімо так, з популістичних, очевидно, міркувань і намагаються проштовхувати поправки, зміни до закону, які безкінечно розширюють це коло, і це не завжди справедливо. Але в даному разі, із урахуванням тієї негативної динаміки, про яку було сказано, що в нас кількість жінок в місцевих радах зменшується, я думаю, що цей інструмент, якщо б жінки могли державним коштом, які балотуються, захистити свої права як кандидати, які, вочевидь, порушуються
і ми з вами знаємо, чоловіками насамперед, бо вони мають більше можливостей для того, щоб обиратися. Я пропоную це як пропозицію, вірніше, вношу це як пропозицію і закликаю цю пропозицію адвокатувати спільними зусиллями. І беру на себе зобов'язання робити це далі. І друге, найскладніше, але я думаю, те, що може дати серйозний поштовх. Мирові суди і мирові судді. Є безліч варіантів того, що є мировим судом, але я говорю зараз про суд громади. Тобто про суд, який буде утворюватися громадою, який буде підзвітний громаді, і якому буде державою делеговане право вирішувати та невеликі, але певного об'єму спори, цивільні, сімейні, можливо, навіть деякі кримінальні справи, така практика теж існує. Це дасть нові можливості як для оперативного розв'язання спорів в громаді, так і залучення жінок до публічної сфери і життя громади в якості мирових суддів. Тому що ми знаємо про ethics of care, що жінка, вона більшою мірою налаштована на такі речі. Будь ласка, я думаю, якщо є жінки, які хочуть себе розвивати як лідерки, от вам даю підказку, є ще одне вікно можливостей. До речі, в останнє вже і завершу. В стратегії реформування правосуддя новій, яка нещодавно була затверджена президентом, передбачається можливість, там так обережно сказано, але воно там є, можливість запровадження в Україні мирової юстиції. Бажаю жінкам і чоловікам разом за цю можливість хапатися і боротись за продовження децентралізації. Дякую. Дякую. Пан Андрій, я просто зовсім недавно модерувала дуже цікаву панель, де ми говорили про успішні кейси громад. І, власне, там був такий Анатолій Ткачук, я думаю, що ви його знаєте. Це людина, яка, власне, в 90-х роках починала цю всю... Батько, як він каже, дідусь. Значить, і ми, власне, з ним також про це проговорювали. Чому успішність реформи громад? Тому що це повернення до традицій. Мирові угоди – це теж були традиційні для нас. Чому працюють? Абсолютно. І ці обні суди після того війшли в кодекс, значить, польсько-литовський і все на світі. Да, литовський статут. Вибачте, я просто громадами займаюся останні 4 роки, мене чіпати не можна, бо зараз я зараз почну забагато говорити. Але про що ми хочеться також говорити? Знову ж таки, мій досвід, коли ми їздили постійно, зустрічалися з громадами, знову ж таки показує, що жінкам треба в себе вірити і реально йти на перші посади, не боятися, що нікому не буде робити що інше. І перед цим, як я передам все-таки можливість ще задати питання і дати коментарі, я би дуже хотіла, щоб кожен з вас знайшов собі і порадив нам хоча б 2-3 речі, які б ви вважали, що жінкам на місцях просто необхідно робити або перебороти щось собі для того, щоб їхні громади були, скажімо так, успішними. Почнемо з пані Марини. Це бліц маленький. Завжди, коли така хороша дискусія і різні роздуми такі приходять після тільки що, коли колега так гарно аналітично представив дослідження, я собі подумала, дивлюся, лідерство жінок як цінність, я сама собі думаю, мабуть, різноманіття це цінність, да? Різноманіття лідерства це цінність, да? Тому що коли ми всі разом, маючи певні здобутки, розуміння, знаємо, як що і правильно зробити, і це нас всіх робить сильнішими, і це об'єднує. І потрібна така синергія. Що потрібно зробити? Мені здається, потрібно дійсно долати стереотипи, потрібно підвищувати освіченість, потрібно десь брати сили. Сили ми беремо всі в родинах. І я не знаю, от була на минулому тижні в Польщі, на міжнародному форумі, в Карпачі, там була така політика. До речі, перший раз, півтора року, будучи міністром соціальної політики, мене запитали, а що таке для українців сім'я? І я зрозуміла, що сім'я – це соціальні емоційні зв'язки, які підвищують рівень життя в країні, які підвищують якість життя, які збільшують тривалість життя. Люди менше хворіють, коли у них добрі родини. Я хотіла б сказати, що треба об'єднуватися, треба бачити оце різноманіття. Це треба, коли кожен один одного доповнює. І дійсно,
Я впевнена, що сьогодні п'ятий, да, Олена Костянтинівна, п'ятий ювілей. І сьогодні такий, ну, п'ятий, але мені здається, це така велика дорога ще попереду, коли ми просто вже далі, там через років 5-10, ми вже будемо говорити про те, що вже певних стереотипів немає, але будуть просто виклики, да, і будуть вже, мабуть, на цій сцені буде присутність навіть більше чоловіків і жінок, і будемо говорити просто про те, де треба об'єднуватися всім заради кращого майбутнього нашої країни. Ну, власне, всім сил і всім натхнення. І мені здається, кожен, коли буде робити свою справу на своєму місці, тоді все у всіх вийде. І я, до речі, про правову допомогу. Ви знаєте, знаючи, які недолугі, підкреслюю, недолугі законодавства, я завжди своїм працівникам в соціальної сфери, особливо пенсійного фонду, я завжди кажу, якби ви краще писали, ми краще писали закони, коли вони один одному норми не протирічили, люди б не ходили в суди, тому що вони б чітко бачили, що написано в цих законах, а коли вони один одному протирічать, тому дійсно і треба створювати центри правової допомоги. Тому, можливо, це і від нас залежить, від політиків, які в центральній владі, в законодавчій владі, якісніше робити політику для того, щоб у людей було менше необхідності звертатися за правовою допомогою і за роз'ясненням. І ще один маленький аспект про децентралізацію. Знаєте, ковід, він мене навчив одному, що коли ти будеш добре знати, для кого ти працюєш, да? Тобто таргетувати оці групи населення, воно, чесно, воно мене як міністр соціальної політики спасло. Бо коли я розклала всі групи домогосподарств, я зрозуміла, кому треба надавати допомогу скоріше. Тому що я побачила, що у 50% домогосподарств України є один пенсіонер. Тобто я знала, допоможу пенсіонеру, значить допоможу цій родині. І таким чином ми нанизували свої соціальні заходи, соціальну підтримку. І так само має бути в громаді. Коли громада, керівники громади будуть знати, хто в них живе, які в них потреби, таргетують ці групи і направлять ресурси пріоритетно. Не можна всіх зразу всіх охопити. Пріоритетно залучать і охоплять соціальним заходом, там охоплять певною політикою максимально більшість людей. Це ж все про соціальний мир і про кращу країну. Тому я про це, і я б хотіла, щоб ми з цим йшли далі в свої робочі дні, в своє буденне життя і йшли в політику. Я вам хочу ще також, можливо, сказати, знаєте, політика – це таке короткочасне явище. Ти сьогодні тут є, завтра тебе нема. Але коли ти знаєш глибину проблем, коли ти знаєш, як їх системно можна вирішити, то ти вже не маєш права не йти в політику, треба там залишатися. Дякую. Дякую. Пані Людмила, давайте. Чути. Я хочу сказати, що, напевно, кожна жінка, котра йде на чи в політику, чи на якусь керівну посаду, вона хоче підтримки. Я хочу вам зараз дати таку свого досвіду пораду, що кожна із вас має дуже великий потенціал. Кожна із вас є великим талантом. І якщо об'єднати ці дві речі, насправді виходить дуже великий результат. Шукайте підтримку в собі, шукайте опору, яка є вас, і нехай вас веде ваша інтуїція, ваші думки, адже якщо ви будете жити за принципом «подумали, зробили, сказали, реалізували», у вас це точно получиться. І об'єднуйтеся. Жіноча енергія, коли вона об'єднана, вона дає колосальні результати. Я бажаю кожному із вас віри в свої дії, мати велике бажання щось реалізовувати, змінювати на краще, адже наша мета і жінок, ну і чоловіків, я вже тут трошки і зачеплю, хочу сказати, що наша мета на цьому, в нашій Україні, змінювати нашу Україну на краще, вносити якусь маленьку чи велику різницю в розвиток нашої України. Бажаю вам всім успіху. Арістотель розглядав справедливість як навичку і як кваліфікаційну ознаку громадянина. Він говорив, писав, власне, що аби бути справжнім громадянином, треба вміти професійно працювати в якості присяжного в суді присяжних, вміти професійно на побутовому рівні бути арбітром
якщо є спір між двома сторонами, фізичними особами, чи юридичними, чи фізичною, юридичною. Тобто, до чого я веду? Нам в першу чергу необхідно подолати зневіру в можливість досягнення справедливості, про яку я говорив у виступі. І єдиний спосіб це зробити – це кожному і кожній громадянину, громадянці, і громадам, і їх лідерам, і лідеркам брати вирішення питань справедливості в свої руки. Не чекати, що справедливість впаде звідкись згори. Брати це в свої руки. Як це можна зробити, я підказав. Це невичерпний перелік способів. Ну да, ще Аристотель дуже... У правовий спосіб, підкреслюю, у правовий спосіб. Ще Аристотель вважав, що треба ще бути чоловіком для того, щоб цього досягнути, але про це ми не будемо гадати. Да, не будемо говорити, пані Іри. Ну, знаєте, товариство, в нас є, напевно, дві проблеми, які стосуються лідерства жінок. Одна, вона особисто, безпосередньо зачіпає кожну жінку, а друга, вона, напевно, більше акцентована на наше суспільство. Перше, це віра в себе, і вона повинна починатися з здорової сім'ї. Тому що, направду, жінка має неймовірний талант робити добрі справи в своїй кар'єрі, у тих, скажімо, речах, де вона є лідер, де вона керує процесом, де вона об'єднує команду. Вона ще вдома є берегиня, яка дбає про сім'ю, вона ще є мама, яка дбає, виховує дітей і створює родину, так? І дуже важливо, щоб ця родина, ця сім'я дарувала їй відповідь оту таку те натхнення і той спокій, який би жінка могла переносити у ті справи, які вона творить, будуючи свою кар'єру. І це в свою чергу, звичайно, є віра в неї, тому що підтримка це дуже і дуже важливо для жінки. Знаю це по собі і переконана, що цією проблематикою штовхається кожна ділова жінка сьогодні і не тільки у нашій країні. І друга річ, яка сьогодні насправді ну, досить замовчується, і якщо ми подивимося на цю статистику, яку ми вже неодноразово сьогодні обговорювали, що багато вже є, скажімо, великих результатів після останніх місцевих виборів, де ми говоримо про збільшення присутності жінок в обласних радах, в місцевих радах. Натомість ми пам'ятаємо, що сьогодні недостатня кількість жінок ще присутня на посадах мерів міст обласних значень. Так? І сьогодні суспільство, на жаль, ще не довіряє жінці саме на таких посадах, коли ми говоримо про великі міста і великі громади. І тут важливо якраз говорити не лише про зміну законодавства, бо достатньо сьогодні багато держава вже внесла свою участь у вигляді прийняття відповідних законів, а треба говорити про суспільство і дискусію вести в суспільстві про те, що сьогодні це є дуже і дуже перспективна річ, коли жінка може отримати право очолити велику громаду, очолити великий мегаполіс і показати добрі приклади, як можна розвивати і відповідно управляти тими командами. Тому я думаю, що знову ж таки ми апелюємо і до нашого телебачення, тому що насправді сьогодні інформаційна площина повинна більше активно і жвавіше про це говорити і про роль жінки саме у таких випадках. Ну, але, звичайно, для вас всіх, товариство, віра в себе і підтримка ваших рідних. І пам'ятаємо, що жінки врятують світ завдяки і за допомогою наших мудрих, розумних і мужніх чоловіків. Дякую вам. Я зараз дозволю собі ремарку. Я пам'ятаю, 3 роки назад я модерувала панель, де були жінки-посли. І там була жінка посол Португалії і Іспанії. І я спитала, яким чином вам вдалося побудувати таку фантастичну кар'єру. Перша відповідь обох була така. Ми правильно вийшли заміж. У нас хороші чоловіки, які нас підтримують. В інакшому випадку ми б в житті нічого б цього не досягнули, бо ми відповідали за дітей би і працювали би вдома. Тому один з головних моментів – це не тільки от мати родину, а ще й правильно вийти заміж. Дякую. Далі, пані Катерина. Я хочу... Дуже гарно всі сказали. Я хочу побажати всім жінкам, лідерам жіночого руху, бути завжди здоровими, ніколи не здаватися, об'єднувати біля себе нових жінок-лідерок і завжди бути дієвою, рушійною силою позитивних змін в Україні. Дякую. Пані Марія. Дуже коротко. Я прошу вас говорити вчасно. І завжди простягати руку допомоги тим, хто ще йде за вами. Дякую.
І зараз, якщо, звичайно, ми встигнемо, але я спочатку перед тим, як ми дамо слово ще яким питанням, я б хотіла надати слово Ніні Качігіан, першої заступниці мера Лос-Анджелеса. Вона хоча й не з нами, але, в принципі, так само може долучитися і щось порадити, щоб було б також для нас цінного. Я так дуже сподіваюся. I am so very honored to be asked to speak with you all. I want to congratulate you, the Ukrainian Women's Congress, for holding this summit for 5 years in a row. That makes me think that this forum is going to last a very long time. And that is good news, because if I have learned anything in my career, it's that if you put a group of like-minded women in a space together, great things can happen. When I was the U.S. ambassador to ASEAN, the Association of Southeast Asian Nations, I started a simple email group of the U.S. women ambassadors around the world. And that group ended up meeting and forming an organization, Women Ambassadors Serving America, and influencing programming and even some policy at the State Department. We also started the U.S.-ASEAN Women's Leadership Academy, which connected the bright young women of Southeast Asian countries so they had a professional network and also a support system, because in many of those countries, the culture did not encourage ambitious women. When I got back from Jakarta, with a group of colleagues, we started the Leadership Coalition on Women and National Security, LCWNS. We decided to ask all presidential candidates to pledge that they would appoint women to half of their national security positions. We also provided them a database of hundreds and hundreds of qualified women. And so far, so good for the Biden team. The national security sector has a long way to go, but a first woman and person of color is our vice president, first woman is our treasury secretary, first woman assistant secretary of defense, and these are great steps. And I have to say that I'm not sure we would have been able to form LCWNS if not for the huge global women's marches that rocked us in early 2017. That provided the cultural space to push hard for change. I started my role later that year, and Mayor Garcetti already had an amazing record on gender equity and racial equity, closing the pay gap in the mayor's office, making commissions 50-50, and much more. We decided that cities could share these opportunities for women, and we created CHANGE, the City Network for Gender Equity. I really enjoy working for a city. I like having to be accountable for real-world change for our residents, and cities have enormous power when it comes to improving lives for women, also for improving climate, education, health, migration, and more. We work with networks of cities all the time, sharing our experiences and our ideas with COVID, zero carbon solutions, and more. I have four pieces of advice for women who are trying to make change, as you are. First, find others to be your partners. Men are key partners, but it's likely that women will have to be the motivation and do the work. Next, be willing to take risks, calculated risks. Many of my best professional experiences began when I did not know whether I was going to be able to do something. Don't forget to take care of yourself, because you can't lead if you are depleted. And finally, look out for your sisters. Give younger women chances to shine. And truthfully, you might need to ask them a few times. Mentor them and remind them that they can be great. I so wish I could be there in person to have the hallway conversations with you and to hear your stories. Until then, keep up all your good work. And as a famous congressman in the US, John Lewis, used to say, you're good trouble. Thank you so much. У нас ще є пару хвилин. Я би хотіла би дати можливість задати питання. І одне з питань я б хотіла дати, або ремарку дати своїй подрузі давній, яка, як на мене, пішовши з бізнесу, пішла в громади, заступнику голови КМДА міста Києва Ані Старостенко. Я знаю просто Аню, вибачте на слові, 22 роки. Ми з нею працювали по проєкту фонду братів Кличків, будували площадки спортивні, потім міняли світ по відношенню до екології. І я знаю, що Анечка тут, і дякую тобі за підтримку, і дякую за те, що ти все підтримуєш, всі гендерні питання, які ми продаємо. Дякую дуже за таке представлення і щиро дякую організаторкам цього прекрасного форуму. Вітаю з першим ювілеєм. І мені надзвичайно приємно, бо зараз я відповідаю за охорону здоров'я в місті Києві, що червоною ниткою цих двох днів є саме боротьба з COVID і саме розуміння того, як важко сьогодні жінкам, які стали більш вразливими від пандемії, вижити і зберегти оце лідерство. І тому моє запитання в першу чергу до представників влади різних рівнів про те,
Як ви вважаєте, як ви оцінюєте, наскільки пандемія вплинула на жіноче лідерство сьогодні на різних рівнях влади? Адже ми розуміємо, що жінка сьогодні не лише мама, вона і вчителька, вона виконує дуже багато роботи, яку раніше могла делегувати комусь, коли ще у нас не було пандемії. І чи є на різних рівнях влади програми чи заходи, які підтримували жінок саме з огляду на ковід, на пандемію і на те, що ми з вами зараз більш вразливі, ніж будь-коли. Дякую. Да, 20 років співпраці. Ти прочитала моє питання, яке останнє я просто не встигла задати. Хтось хоче сказати? Тому що ну, всі дослідження, які я бачила, показують, що жінки найбільше постраждали на пандемію. Так, у нас, для нас, ну, кажуть, криза, да, це і можливості. Ковід для нас став викликом. Ми зрозуміли, що нам потрібно в країні об'єднуватися. Всі, я думаю, всі з нас, кожен з нас обрав точкою опору це свої родини, там, де один одного підтримували. Звичайно, негативною стороною ковіду це стало домашнє насильство, тому що ізоляція, розірвання якихось там соціальних зв'язків, і ми побачили дійсно сплеск домашнього насильства. Ну, це та сторона, з якою ми сьогодні зрозуміли, що на це не можна не звертати увагу і потрібно боротися. Стосовно якихось окремих програм для жінок, і чи там, ну, ми такого не робили. Ми знали, що нам потрібно, ну, як уряд, я зараз це кажу, як від уряду, ми знали, що потрібно спасати країну. Ми знали, що потрібно максимально зберегти робочі місця, і ми надавали підтримку, щоб підприємці не закривалися і зберігали ці робочі місця. Ми надавали підтримку підприємствам, які в простої. Ми запровадили новий вид допомоги для малих-малих дрібних підприємців, які мають дітей до 10 років, щоб вони змогли цих дітей утримувати і допомогти їм. Я хочу сказати, що ковід ми, мені здається, пережили достойно, але треба зробити уроки з цього виклику і розуміти, що ще не завершилася вся ця історія. Треба берегтися, треба покращувати свою політику і безумовно, ну, сьогодні нам всім потрібно об'єднуватися, тому що я думаю, що ще осінь у нас буде непроста. Але стосовно так жінок, я б сказала так, що мені здається, і дуже хорошим таким поштовхом є те, що коли жінка, для нас, для жінок потрібно, щоб у неї була робота. Тому що коли я бачила останні дані по безробіттю, вони мене вразили. Я раніше знала, що є дві категорії, які в критичні періоди країни стають безробітними. Це молодь, яка виходить з закладів освіти, і люди передпенсійного віку, і чомусь отак на них робилися певні програми. Сьогодні безробітними стають люди 35-39 років. Це вперше. От я 20 років в соціальній сфері, я вперше бачу, що от така сама, така золота молодь, да, вона стає безробітною. Тому потрібні програми соціального підприємництва і програми підтримки соціального бізнесу. От я б так би сказала, це те, що сьогодні ми повинні робити і направляти всі зусилля саме на ці напрямки. Дякую. Ну, дивіться, на Луганщині. В період карантинних обмежень оголилася ще більше проблема домашнього насильства та насильства за ознакою статі. У нас на 67% виросла кількість заяв. І 79% – це від жінок. І ми, не чекаючи підтримки з боку держави, от тільки за цей рік ми відкрили 3 притулки і 1 денний центр за рахунок донорських коштів і за рахунок співфінансування громад. І тільки з цього року, коли наша така ініціатива, да, можливо, натовкнула і державу, що необхідно все-таки надавати субвенцію. І в цьому році ми завдяки державі отримали субвенцію ще на 2 притулки, на 1 денний центр, і ми до кінця року це зробимо. Це теж в період пандемії, це дуже-дуже важливо. Ми створили такі притулки. Що стосується таких місцевих програм, то те, що отримують наші підприємці, жінки, державну підтримку, ми ще й на рівні області також запровадили таку програму, де ми даємо можливість жінкам знаходитися або працювати вдома і не відраховувати це, як що вони ну, відпустці або десь. І місцеві програми такі є і на рівні селищ і міст з районами. Ну, а ми працювали 24/7, як чоловіки говорять, то жінки працюють в 3 рази більше цієї норми. В період пандемії це вже точно. Це так. Хоча у нас час вже закінчується, у нас є організатори, які мають право завжди виступити. Я не маю права вам відмовити, пані Світлано.
Доброго дня, Світлана Войцеховська, одна із співзасновниць Українського жіночого конгресу. У мене питання і коментар до нашої міністерки, пані Марини. По-перше, я хочу від імені організаторів подякувати вам, тому що Український жіночий конгрес не тільки національна платформа, ми проводимо зустрічі в регіонах по дуже таким гострим питанням. І хочу подякувати вашим заступникам, і не тільки заступникам і керівникам департаментів, які на протязі 2-3 годин не просто присутні, а вони відповідають на гострі питання, вони записують. І це говорить про внутрішню політику міністерства, і я за це вам дякую. На сьогоднішній день Міністерство соціальної політики розробило державну стратегію забезпечення гендерної рівності, і зараз ідуть громадські обговорення. Враховуючи те, що в нас представники громад, і нас дивляться це багато жінок. Ви можете якісь реперні точки сказати про це, про цю гендерну стратегію, і буде чи буде якась якісь механізми допомоги в цьому плані для регіонів? Дякую. Дуже дякую, пані Світлана. Дійсно, зараз це було дуже в такому ми швидкому темпі написали драфт стратегії державної програми рівних прав і можливостей чоловіків і жінок. Ми туди записали весь той досвід і всі ті проблеми, які ми сьогодні маємо. Ми, як знаєте, скомпилювали такий документ. І це все, я дуже дякую Катерині Левченко. Я не знаю, вона була, мабуть, тут на форумі, але вона є ідеологом і вона є таким локомотивом, нашим помічником головним в цьому процесі. Перше, що нам потрібно. Нам потрібна заробітна плата, нам потрібно показувати нерівність в тому, що може бути нерівність в заробітних платах. Ми знаємо про те, що у нас неправильно в суспільстві комунікується стосовно правильного розподілу домашніх обов'язків між чоловіками і жінками. Нам потрібно ще багато працювати над дійсно гендерними стереотипами. Ми завдяки вам, парламенту, ми зробили дуже багато в частині декретних відпусток, в частині, що чоловікам теж надається відпустка на догляд, і чоловіки так само можуть приймати участь в догляді і вихованні своїх дітей. Але я в рекламі, сексизм, тобто багато-багато зроблено речей, але безумовно ця програма є таким комплексним документом, який це все в собі уособлює. Я запрошую всіх до дискусії, і ви знаєте, якщо, чесно, зараз не можу відповісти на питання, коли дедлайн, коли ми отримаємо всі зауваження і рекомендації, але мені здається, було б теж непогано за участі, можливо, і вас, і представників зробити такі, можливо, онлайн або кол Zoom і обговорити ті питання, які, можливо, десь не так виписані чітко, як це потрібно. Тому що ви ж знаєте, чим чіткіше буде сформульоване завдання або захід, тим він краще буде реалізований. І безумовно, програма не повинна писатися чиновниками заради чиновників. Вона робиться заради людей і заради якіснішої політики. Тому це все наша буде спільна робота. І я закликаю нас всіх долучатися до розробки і до підготовки якісного документу. Дякую. Хочу також надати слово пані Олені Кондратюк. Це не слово, це я в межах дискусії питання. Знаєте, я не хотіла задавати питання, але все ж таки змушена, оскільки, пані Марія, до вас, напевно, питання. Знаєте, я дуже часто віддуваюся за інституцію, тобто за парламент, хоча деколи там дуже багато чого йде поза мною, або чого я навіть і не розділяю. Та? Але тим не менше, таке саме питання буде зараз до вас. Ви знаєте, і ще друге, тому що я була якраз автором змін до закону про суспільне телебачення. І суспільне телебачення в нас має дуже великий бюджет якраз з національного бюджету, з державного бюджету, це понад 2 мільярди гривень, наскільки я пам'ятаю. Питання буде в мене наступне. Ви знаєте, ви нас є партнерами сьогоднішнього нашого великого конгресу. І ви сьогодні сказали насправді дуже хороші слова про те, що треба чути один одного, треба ж подавати руку. І, ви знаєте, сьогодні тут в залі, ну насправді, всі жінки, які в
принципі, є героями ваших сюжетів. Не треба далеко ходити. Мені дуже, насправді, образливо, що суспільне телебачення зробило жодного сюжету. Ні вчора, ні сьогодні. Я думаю, що цю року ми вам простягаємо, будучи, що ви сьогодні є в нас разом в дискусії. Ми дуже очікуємо цієї такої комунікації зворотньої, тому що ці жінки потребують. Не треба говорити про затори, треба говорити саме про них. Вони реально потребують теж підтримки, підтримки на рівні комунікації. Це дуже і дуже важливо. Просто ви теж, оскільки я розумію, що це не ваше безпосереднє підпорядкування, скажімо так, але тим не менше, ми просимо цю дискусію теж розпочати. Я думаю, що ми на наступному конгресі обов'язково зробимо панельну дискусію про медіа і комунікації. І я би хотіла теж, щоб ви долучалися якомога більше до цього. Дякую. Дуже дякую, що звернули увагу ще раз на якісне фінансування Суспільного. Ще жодного разу Суспільне не було дофінансовано в рамках законодавства, навіть цього року. Воно не дофінансовано в повному обсязі. І навіть в проєкті бюджету на наступний рік Суспільне не дофінансовано вже на 576 мільйонів гривень. І я дуже вдячна вам за те, що ви на своїй позиції знову звертаєте увагу на те, що Суспільне не дофінансовується. Ми риснуємо в реформі з 2017 року. Але я насправді готова віддуватися за всю свою компанію. І те, що ми створюємо проекти про жінок, про гендерну рівність, і те, що ми не встигаємо за тими кроками, які ці прекрасні жінки роблять зараз, я думаю, що ми пришвидшимося. Це буде нашим пріоритетом, і навіть на конкурсі «Створюй Суспільним», який зараз проходить в усіх регіонах країни, є окрема тема, яка, власне, присвячена гендерній рівності та жінкам в громадах. І я дуже очікую, що у нас подасться достатньо ідей для того, щоб зацікавити в першу чергу нашу телевізійну аудиторію цими історіями, і щоб вони надихалися цими історіями і дивилися контент, за який нас потім питають, де ж ваші рейтинги, де показники. Я дуже сподіваюся, що цього року таких проєктів буде набагато більше. Дякую дуже. Я хотіла просто зробити, по-перше, подякувати всім нашим спікерам. Це було фантастично. І я знову ніби повернулася в свої громади, і це відчуття фантастичне. Просто хотіла зробити такий невеликий огляд того, що порадили. Це різноманіття лідерства. Це фантастично. Значить, долати стереотипи і просвіта. Без просвіти ми все одно їх не подолаємо. Міняти установки дуже складно. І якщо ви хочете, ну, якщо як піарник, я вам можу сказати, для того, щоб подолати негативні які-небудь новини, потрібно 75% разів більше сказати позитивних, для того, щоб хоч якось до когось достукати. Об'єднуватися, однодумці – це ключове, без них нам все одно ніяк не подолати нічого. Знати проблеми, знати чіткі проблеми, чіткі, мати цифри. Без цифри, без даних взагалі нічого неможливо нікому донести. Цінувати себе, потенціали, підтримку в собі завжди, розуміти себе, розуміти своє призначення, розуміти свою місію, не відходити від неї, фокусуватися на тому. Значить, подолати зневіру – це також дуже-дуже важливо. Та віра в себе, робіть, і родина, правильно виходьте заміж, от я вже теж це від мене. Значить, не здаватись ніколи, говорити дуже чесно і бути порядними. І мережа, тому що наш конгрес – це перш за все створення цієї мережі довіри. І дбати про себе. Комунікація – це і є мережа. Комунікація – це завжди говоріть. І дбати про себе. Завжди і всюди. Дякуємо дуже. Наступна панель. Вибачте, що стягнули, дорвалися до мікрофону. Нас фотографують, знімають. А, да. Ще всі подякувати спонсорам. Їх не перерахую, вони прекрасні. І кожного року є спонсори, яких я дуже люблю. Шведське посольство, UNDP, Європейський Союз, NDI прекрасний. Комерційні спонсори, які і так всіх вже сьогодні подякували. Дякую дуже, до побачення.